Тернополянину Оресту Паньківу 42 роки. Чоловік має інвалідність. Розповідає, увечері 14 квітня прийшов до супермаркету, щоб купити воду. Зайшовши в супермаркет, я побачив двоє людей в військовій формі, які приставали вже до якогось похилого віку чоловіка. Я пішов далі. І один з тих людей в військовій формі щось завернув зразу до мене. Вимагав мені, щоб я показав свої документи. Я попросив його, щоб він показав мені свої документи. Відповідь на то, він мені всього-навсього витягнув мобільний телефон і показав з телефону документи. Я фамілії не побачив, я побачив якийсь документ з фотографією. Я йому сказав, теж не документ, телефон. Він почав сильно нервуватися. До речі, чоловік вже був трохи в нетверезому стані. Я почув то по голосу і почув, як він стояв то на ногах. Я від нього відійшов і побачив, що він за мною йде. Десь за хвилин 5 чи 7 і відчув удар по заді по голові. Орест Паньків показує фото, на яких він після побиття. Його дружина Тетяна розповіла, який вигляд мав чоловік. Це просто було жахіття, тому що він був весь в крові. В крові було все. Це був одяг, взуття, це було обличчя взагалі жах. Навіть кепка спортивна, в якій він був одягнутий, навіть вона була в крові. На місце події Тетяна викликала поліцію та медиків, які доправили чоловіка до лікарні швидкої допомоги. Йому провели обстеження і встановили діагноз. У зв'язку з травмами пацієнт був госпіталізований у відділенні реанімації, де він знаходився на протязі 2 діб. Після стабілізації стану 17 квітня пацієнт був переведений в хірургічне відділення. В ході проведених обстежень було встановлено наступний діагноз. Закрита черепно-мозкова травма, перелом кісток носу, перелом нижньої орбіти справа, параорбітальні гематоми, перелом кісток лицевого черепа, медіастінальна емфізема і наявність множинних консолідованих переломів ребер з обох сторін. Поліція відкрила кримінальне провадження у справі, розповідає Тетяна. Минув майже місяць, а про результати розслідування нічого не відомо, каже жінка. Ми вже звернулися додатково в поліцію, тому що наразі його ще навіть не допитували по цій справі. І мені трошки дивно, тому що невідомі до кінця особи, які скоїли даний злочин. Хоча є відеонагляд, з якого було витягнуто відео, на якому є особи, які скоїли це. Маючи на руках витяг до судових розслідувань, ми прочитали, що особам, які вдіяли даний злочин проти мого чоловіка, інкримінують 125 статтю, частина перша, і це всього-навсього є легкі тілесні ушкодження. Тим більше чоловік є з інвалідністю з дитинства. Тобто він епілептик, і я дуже переживала, щоб те, що скоїлося, не позначилося в подальшому знову ж таки на його стані здоров'я. Якщо травмований не погоджується з висновками судмедексперта, він має право домагатися додаткової експертизи, розповів головний консультант приватної компанії, яка займається судмедекспертизою, Олександр Древицький. Якщо зацікавлену сторону не задовольняють висновки проведеної судово-медичної експертизи, при встановленні ступені тяжкості тілесних ушкоджень, вона може ініціювати проведення додаткової судово-медичної експертизи. Додаткову судово-медичну експертизу, як правило, проводить той самий судово-медичний експерт, що і первинну судово-медичну експертизу. Якщо ж і результати додаткової судово-медичної експертизи не будуть задовольняти зацікавлену сторону, вона ініціює проведення повторної судово-медичної експертизи, яка проводиться вже іншими судово-медичними експертами, як правило, в складі комісії. Можливий ще такий варіант, як проведення ще одної повторної судово-медичної експертизи у експертній установі іншого регіону. У супермаркеті, де побили чоловіка, спілкуватися з нами на камеру відмовилися. Один з охоронців, який не назвався, розповів, про побиття нічого не чув. На прохання покликати керівника магазину, сказав, що у нього вихідний. Аби дізнатися, як просувається розслідування у справі, ми звернулися до поліції. Речник Нацполіції області Сергій Крета телефоном повідомив, що наразі правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи. Щоб не зашкодити слідству, коментар дадуть після їх завершення.
У місцевому терцентрі комплектування, куди ми також зверталися за коментарем, відповіли, що наразі ситуацію не коментуватимуть. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.